Столицю майбутніх зимових Олімпійських ігор Сочі підтоплює. До змагань близько 4 місяців, а місто заливають небувалі дощі. Що зараз відбувається в Сочі, знають наші кореспонденти. Річка Сочі ледь не виходить з берегів. Щось подібне тут бачили лише у 1980 році. Вже майже 4-місячні норми опадів випали на місто курорт. Ось таке відео мешканці знімали на свої мобілки і розміщували в інтернеті. Маленька річушка превратилась в велику бурну жесть. І вона в цьому місці в звичайне час в 2 рази менше, ніж русло. И глубиной 1,5–2 метра. Вчера вследствие обильных осадков на территории Большого Сочи были подтоплены несколько районов. Организовано дежурство 39 оперативных групп на социально значимых объектах и наиболее опасных участках. Общая численность привлеченной группировки составляет 1789 человек и 458 единиц техніки. Район Сочі буквально пішов під воду. Місцевий аеропорт не приймав рейси. Тільки-но збудовані автотраси заливало рясними потоками. І лише напередодні в МНС Росії офіційно визнали факт введення надзвичайної ситуації. В низці населених пунктів немає електрики. Триває часткова евакуація. Дощ не вщухає цілий день, іноді просто стіною. За прогнозами синоптиків, опади ще триватимуть. Які райони будуть затоплені, не каже ніхто. Лишається тільки спостерігати. Ольга Коростельова, Геннадій Вівденко, Віталій Коваленко, Російське бюро телеканалу «Інтер» із Сочі.